Літальний військовий об'єкт, тип якого нині встановлюють, впав у парку Шевченківського району Запоріжжя у пів на першу дня. Працівниця кав'ярні, яка тут розташована, Поліна Бугайова розповідає, в цей момент знаходилася на робочому місці. Вибуховою хвилею там вибило скло та провалилася стеля. Що, не слышно? Все падає? Це все нормально? Просто що отключили? Повезло, не знаю. Я просто стояла, получается, если смотреть по всему отделу, стояла в самом безопасном уголочке, и повезло, что ничего не на голову не упало, не светило на меня. Потому что у нас тут стоит стул, на котором обычно сидит одна из девочек, и как раз это стекло, вот окно, оно вот полетело в девочку. Пані Людмила мешкає в багатоповерхівці неподалік парку. Каже, почула вибух, а після на балконі посипалося скло. Я була вдома, дуже испугалась. Ужасно, страшне таке відчуття, дуже испуг, великий испуг. Таке зарево огромне, і все, в домі все задрожало, і все, ну, я вилетіла на вулицю. У нас нічого не пострадало, тому що ми немножко в сторону. От парка отак виходить через це. Було дуже страшно. Нині на місці працюють комунальні служби. Вирву закривають бруківкою, а вікна – листами ОСБ, розповів перший заступник міського голови Олександр Власюк. Зараз ведуться слідчі дії відповідно до події з уламки поки що невідомого військового об'єкту. Проводиться повністю реконструкція місцевості. Внаслідок події дістали поранень діти від 1 до 17 років. Серед них і 9-річна Єва. Її батько Микола Кисельов розповідає, в момент вибуху гуляли у парку. Вона, по-моєму, на рукоході висіла. Воно коли шарахнуло, я сам упав. Потім вона біжить, у неї собі дубка. Я знав футболку, бедро замотав. Визивали скору. Дівчинка дістала осколкове поранення та нині знаходиться у лікарні. Її оперуватимуть. Вона мене завжди боїться. Тримається, як наскільки це можливо. Деякі діти привезла швидка медична допомога, деякі батьки з дітьми приїхали саме, звернулися до нас за допомогою. Всі діти є зміновибуховими ураженнями, всі діти не важкі. Всі діти в свідомості самостійно переміщаються, самостійно палакають, але є ураження м'яких тканин, є забій м'яких тканин, є ураження міновибухових м'яких тканин. Їм зараз надається медична допомога, буде обробка цих ран, і вони поки залишаться у нас. Внаслідок падіння ворожого літального об'єкта загалом поранень дістали 18 людей. 6 дітей, 9 жінок та 3 чоловіків, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.